Білі банти, вишиванки та посмішки. Так на урочисту лінійку вбрались вихованці 29-ї школи. Попри дощик, атмосфера на останньому дзвонику панує святкова. Посмішки на обличчях випускників засяяли сонечком крізь похмуре небо. Я всю ночь думала, буде ли сонце, буде ли дощ, але все вийшло класно. Дякую, що було сонечко, було не жарко. Із новою віхою у житті випускників привітав помічник народного депутата України Бориса Філатова Геннадій Глядчишин. Аби у дорослому житті їх завжди супроводжувала музика, старшокласникам подарували аудіоплеєри. Ну я не знаю, чому вони мечтають. Коли я випускався, я мечтав поступити в інститут, стати успішним, стати самодостатнім, створити сім'ю, построїти дом, посадити дерево і так далі. Ну я це все зробив. Ну, продолжаю работать в том же направлении, продолжаю что-то, чего-то добиваться, чего я пожелал сегодня ученикам, собственно говоря. Самое главное в моей жизни – это поступить, получить высшее образование, а дальше уже найти работу, устроиться в жизни, чтобы было все хорошо. Хочу поступить на менеджмент. Для цих юнаків шкільний дзвоник лунає востаннє. Прощаючись із дитинством, уже символічно вони відпускають у небо повітряні кульки. Анна Єлизавета Мельниченко, Юлія Красовська, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.